Всім привіт! Ви на каналі Мама Гал. Сьогодні ми будемо готувати котлети з капусти і з грибами. Які потрібні нам продукти? Капуста, гриби, морква, цибуля, зелень, яйця, часник, манка і мука. І молоко, спеції за смаком, перець, сіль. Приступаємо до капусти. Ми капусту насікли на міленьку сіткавничку, але зараз нам її ще треба пересікти ножом, щоб утворилася така крошка з капусти. Міленько-міленько пересікаємо ще раз ножом. Як ви бачите, така виходить мілка крошка. Остальну масу я вже так зробила. Капусту ми пересікли і зараз таким самим чином ми зробимо гриби. Гриби нарізаємо спочатку на міленькі слайси. І так само міленько-міленько кришемо ножем. Для чого ми дуже мілко кришемо? Тому що якщо будуть в котлеті попадатися великі кусочки, вона буде розпадатися. А так буде чувствуватися смак гриба, але кусочки будуть міленькі і котлета не буде розвалюватися при жарці. Отак. Бачите? Невеличкі міленькі кусочки. Зараз ми будемо обжарювати на сковорідці цибулю з грибами і потім до них будемо додавати капусту. Ми розігріли сковорідку із олією. Олії багато не лиємо, нам зайвого жиру тут не потрібно. Тепер ми закладаємо цибулю. Цибулю довго не смажимо, так поки вона змінить колір, і потім сюди додамо гриби, щоб цибуля стала м'якенька. Зразу закладаємо гриби. Цибуля побіліла, змінила колір. Тепер ми сюди додаємо гриби. Тут у нас 150 грамів грибів. Ще можна шампіньйони, можна вишенки. Гриби можна використовувати абсолютно любі. І так само пару хвилин просмажуємо. Гриби просмажилися, зараз ми будемо додавати капусту. Тут у нас кілограм капусти, капусту і на міленьку тертку потерта морква. Теж одразу додаємо. Зараз капуста трошки пусте сок, щоб наша капуста гарно пропарилася, ми її одразу заливаємо молоком. Молоко 150 мл. І накриваємо кришкою, щоб вона пропарилася. В кінці ми кришку відкриємо, щоб зайва волога випарувалася, тому що нам багато вологи не потрібно. Включаємо менший вогонь і тушимо капусту до повної готовності. Наша капуста стушилася. Зараз ми подивимося, чи нема зайвої вологи. Вологи немає, волога вся випарувалася. Тепер ми пересипаємо в миску, в якій ми будемо замішувати нашу капустну масу,
І трошки почекаємо, поки наша капуста остине. Наша суміш із капусти вже остудилася. І будемо вже замішувати саме тісто. Значить, спочатку ми вбиваємо у нашу капусту яйця. Розмішуємо. Яйця з капустою ми розмішали, тепер додаємо 3 столових ложки манки. Теж перемішуємо. Також додаємо сюди зелень. Зелень ми додаємо за бажанням. Можна додати, можна не додати. Я використовую заморожений укроп, тому що в цю пору вже свіжого немає. Розмішуємо. Якщо ми такі котлети будемо робити в піст, то ми не вбиваємо яйця. Без яєць робимо. А якщо без косту, то можна вбивати яйця, тоді воно краще тримається. Котлета не розварюється, не розвалюється. Тепер додаємо ми спеції. Я додаю суміш перців. Спеції можна додати абсолютно любі, які ви любите. І солим. Солим теж за смаком. Хто любить солоніші, хто любить не дуже солоні, на свій смак. І додаємо муки. Тут 3 столових ложки муки. Ну, можна зразу всю не всипати. Дивитися вже за консистенцією тіста. Треба слідкувати за капустою, щоб вона не була дуже водявою. Якщо є лишня волога, то її випаровувати треба ще, коли тушиться капуста. Так, додаємо остальну муку. І вимішуємо до однорідної маси. І також нам ще потрібно додати чесник. Чеснику ми додаємо зубчик 2. Хто любить більше, додає більше. Мілесенько його кришимо. Можна на чесночницю подушити. Можна міленько покришити. Чесник ми посікли і викидаємо його в наш суміш. Все ретельно розмішуємо. І будемо приступати до формування котлет і жарки. Починаємо формувати наші котлети. Для того, щоб у нас фарш не лип до рук, ми руки змочуємо просто водичкою. Тепер беремо приблизно така, як буде у нас котлета, таким розміром фаршу в руки. І отак збиваємо, щоб з середини вийшов зайвий воздух, щоб котлета наша не розпадалась. І тепер ми паніруємо або в сухарях, або в муці. І формуємо остальне. І знову в сухарі. І сформовані котлети ми жаримо на сковорідці на розігріті до повної готовності.
сковорідка наша розігрілася. Тепер переносимо наші котлети на сковорідку. Обережно перекладаємо, тому що вони дуже м'які, ніжні і можуть ламатися. Спочатку ми як будемо смажити на першій стороні, ми не накриваємо кришкою, а коли вже ми перевернемо, вже накриємо кришкою, щоб вони протушилися і були ніжні і м'ягенькі. Наші котлети підсмажилися і зараз ми будемо перевертати їх. Перевертаємо обережно, щоб не розламати. І тепер досмажуємо з другої сторони. Накриємо кришкою, щоб вони були м'ягенькі. Ми закінчили смажити наші котлети з капусти і з грибами. Вони на вигляд вийшли гарні. Зараз ми розломимо котлету, подивимося, які всередині. Всередині вони просмажилися. Вони, як бачите, вони не розвалюються, поверхня не розтріскана, на вигляд дуже гарні. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, чекаю на ваші коментарі. Всім смачного, до нових зустрічей!